На Ужгородщині продовжують ремонтувати маршрут М-06. Ремонтні роботи на маршруті міжнародного значення у межах Закарпаття тривають на кількох ділянках одночасно. Зокрема, дорожники працюють на Ужгородщині в обхід села Глибоке на правій стороні проїжджої частини. На цій ділянці підрядник відфрезерував старе дорожнє полотно, підсилив основу органомінеральною сумішчю та уклав нижній вирівнюючий шар покриття із крупнозернистого асфальтобетону.